У жительки села Лисогірка Ганни Фурман школу відвідує четверо дітей. П'ята ходить до місцевого дитсадка. Якщо школу закриють, дітям доведеться їздити автобусом в сусіднє село Святець. Мені треба зібрати 5 дітей до школи і дуже рано. І наскільки в мене ще дитина є така, що хвора, їй не можна нервуватися, а змін обстановки і всього іншого вплине на її здоров'я. Голова батьківського комітету Людмила Кравчук проти закриття школи. Пояснює, чому. З моєю дитиною вчителька займається. От особисто моя дитина не може деякий матеріал підтягнути. Ти вчитель мені допомагає. Потім вчитель не за окрему плату, а сідає і підтягує мою дитину. Директор школи Павло Стецюк говорить, в школі навчається 28 дітей з сусіднього села Осники Тернопільської області. В Али Боб'якс із Осник в Лисогірській школі навчається дитина. Каже, сюди діти ходять пішки 15 хвилин. Ти їм не довго і дорога більш-менш нормальна, не треба десь добиратися, так як сусіднє село, полями, що позадуває. Додає, минулого разу дітям було запропоновано відвідувати школу в Тернопільській області, але ті відмовились. Вчителька математики Руслана Блусюк каже, завдяки невеликій кількості учнів в класі діти мають змогу здобувати якіснішу освіту. Це є перевага навіть сільського нашого навчання. Діти мають змогу гарно підготуватися до уроку. Вчитель на кожному уроці має можливість краще підійти до кожної дитини. Директор школи Павло Стецюк говорить, кількість учнів у шкільних класах з роками буде збільшуватись. У нас йде зростання. На наступний навчальний рік планується 84 дитини, ще через рік 88, є знову 88, 23-24 рік 89, 24-25 навчальний рік – це 91 дитина. Додає, Лисогірську школу не можна вважати малокомплектною, бо у класах навчається більше 5 учнів. Говорити про заплановане закриття школи педагоги школи та батьки учнів вирішили у місцевому будинку культури. Туди й приїхав голова Теофіпольської тергромади Михайло Тененев. У нас немає жодної школи, яку я міг би сказати, от подивіться, в яких умовах навчаються діти. На громадських обговореннях жителі села згадали й про його передвиборчі обіцянки. Голова батьківського комітету Людмила Кравчук пояснює, одна із передвиборчих обіцянок Михайла Тененева – заборона закриття шкіл на 2 роки. Зараз їхня школа знаходиться в списку шкіл, на яких в освітній субвенції дефіцит коштів на 279 тисяч. Директор школи Павло Лисюк каже, дефіцит за кілька років зможуть закрити, бо збільшиться кількість учнів. Проте, чи виключать школу зі списку закриття, голова громади захотів говорити з педагогами та батьками наступного разу – без присутності засобів масової інформації. Голова гуманітарної комісії Хмельницької обласної ради Віктор Бурлик каже, наразі місцеві органи влади наділені широкими повноваженнями, аби приймати такі рішення. Багато є рішень, які потрібно приймати, і вони будуть далеко не популярні. Але я б хотів, щоб кожне рішення було максимально мотивоване і максимально, щоб не було якогось, було розуміння самих людей на місцях. Віктор Бурлик додає, жителі села можуть надсилати звернення з підписами до депутатів обласної ради, аби в подальшому це питання розглядала гуманітарна комісія. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.